Доброго ранку! Сьогодні я вас познайомлю із віковими особливостями мовленнєвого розвитку дитини 6-го року життя. Шостий рік життя характеризується зростанням активного словника від 2,5 до 3 тисяч слів. Висловлення дитини стають більш точними, повними та грамотними. Діти самостійно складають розповідь, переказують казку, що говорить про володіння одним із найважчих видів мовлення – це монологічним мовленням. В висловлюваннях дитини з'являються складні речення. Наприклад, тато дивився телевізор, а ми з мамою читали цікаву книжку. В цьому віці дитина вже володіє різною складністю слів, не пропускає слади, не переставляє їх місцями. Більшість дітей правильно вимовляє шиплячі та свистячі звуки, звуки ри. І якщо ви, батьки, помічаєте будь-яке відхилення мовного розвитку, ви обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем. На тричі тянуть. Я вам випишу на появлення. І ви будете привозити Февочку ко мені. Два яза в ніфері. Існує думка, що мовні дефекти не потрібно виправляти до 5 років. Але це не так, тому що більшість мовних дефектів потребують більш раннього втручання. Адже несвоєчасне виправлення усного мовлення призводить до виникнення труднощів у володінні писемним мовленням, тобто читанням та письмом. І висновки щорічного вересневого обстеження відображають пригнічуючу тенденцію до зростання дітей із мовленнєвими вадами. Через недостатню інформованість батьків досить часто чуємо запитання, а чому моя дитина записана на заняття до логопеда, чому ви мене запросили на консультацію? Але тут уже мова йде про більш глибоке порушення. Це порушення писемного мовлення. Тому, що часто наші батьки лише думають, що у дитини порушена звукова вимова і тому потрібно заняття у логопеда. Але, шановні, також порушення писемного мовлення – це також є мовленнєва вада. Проблема порушень писемного мовлення дітей є досить актуальною на сучасному етапі. Адже в письмових роботах дітей простежуються стійкі специфічні помилки. Таким чином, що записати почути – повинен відбутися наступний ланцюжок дій. Чую, промовляю, бачу, уявляю, рухаю кистю, тобто пишу. Порушення у злагодженій роботі ось цих аналізаторів призводить до специфічного формування письма, які не пов'язані із знаннями та використанням граматичних правил. Специфічні розвили письма отримали назву дисграфія. В цьому випадку діє принцип «пишу, як говорю». Адже попередня дефектна вимова звуків на внутрішньому рівні може затримуватися у дитини до 2 років. Ось чому, шановні батьки, так важливо виправити звади звуковимови ще у дошкільному віці не менше, ніж за рік до початку навчання. Обов'язково має бути співпраця батьків, вчителя, класовода та вчителя групи продовженого дня.